Ти можеш стати мільйонером у Слот Сіті. 5 тижнів, 5 мільйонів, 5 мільйонерів. Один депозит на тиждень і шанс виграти мільйон вже в тебе. Знято? Та-та. Шикарно. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Ліверпуль орендує Забарного у ПСЖ. Іран погрожує бойкотувати чемпіонат світу та поставив свій ультиматум ФІФА. Реал ухвалив рішення виставити на трансфер Луніна. Барселона неочікувано підписує Віктора Циганкова. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стала відома причина, чому Олександр Караваєв вибрав Шахтар, а не Динамо Київ. Шахтар оголосив про трансфер правого захисника Олександра Караваєва з Динамо. Перехід відбувся на правах вільного агента. 34-річний українець не став продовжувати співпрацю з киянами. Його контракт з гірниками розрахований на 2 сезони. Новачок отримав 20-й номер у команді. Ось як прокоментував трансфер сам гравець. «На мене вийшов Шахтар з пропозицією. І я одразу повідомив Динамо. І тоді гірники також звернулися в Динамо. І коли ми поїхали на збори, а згодом почався чемпіонат, то я побачив, що я вже третій на своїй позиції, і для себе зробив висновок, що тренерський штаб Костюка на мене не розраховує. Це було видно, адже я не зіграв у перших 5 чи 6 матчах чемпіонату, тільки одного разу з Поліссям, і то вимушено зліва в захисті. Я виконую свою роботу кожного дня. Виходжу на кожне тренування, готуюсь на кожну гру і просто чекаю свого шансу. Але для мене, як для досвідченого футболіста, показником стало те, що не було спілкування та не було якихось цілей від мене, як гравця, що я можу дати для команди. Коли почали виходити новини про Шахтар, то почалися розмови, і я сказав, що прийняв рішення і не буду продовжувати контракт з Динамо. Я не грав і зрозумів, що я не потрібен, сказав Караваєв. Друзі, а чи підтримуєте ви Караваєва? Та кого ви вважаєте винним у тому, що Олександр покинув Динамо? Керівництво киян чи самого гравця? Пишіть в коментарях нижче. ПСЖ отримав офіційну пропозицію щодо Забарного. Футболіст збірної України Ілля Забарний може залишити ПСЖ та перейти в Ліверпуль. Як зазначає джерело LifeSfood, наразі є офіційна пропозиція щодо Іллі. Розглядається оренда футболіста на 1 сезон з обов'язковим пунктом про викуп за 57 мільйонів фунтів стерлінгів. У минулому сезоні Ілля Забарний провів 37 матчів та забив 1 гол. Футболіст регулярно отримував ігрову практику в Лізі 1, але майже не грав у Лізі чемпіонів. Керівництво ПСЖ не проти відпустити Забарного, враховуючи, що за цей сезон він так і не зумів стати гравцем основи, а також його конфлікти з голкіпером Сафоновим, на якого хочуть робити ставку в Парижі і в майбутньому. Іран погрожує бойкотом чемпіонату світу. ФІФА отримав повідомлення від Ірану з 2 ультиматумами напередодні старту чемпіонату світу 2026. Іранська сторона пригрозила бойкотом матчів у разі порушення 2 умов. По-перше, відсутність політичних гасел на стадіонах. По-друге, визнання легальної лише офіційної державної символіки. Якщо на турнірі ці вимоги не буде дотримано, гравці збірної Ірану залишатимуть поле під час матчів. Ми повідомили ФІФА, що члени збірної покинуть поле, щойно почують політичні гасла на стадіонах. Якщо буде порушено і 2-й пункт, то команда також залишить поле, сказав міністр спорту Ірану Ахмад Доньямалі. Раніше збірна Ірану планували відмовитися від участі на чемпіонаті світу через військовий конфлікт з Америкою. Після низки переговорів Іран прибув на турнір, перемістивши тренувальний табір до Мексики. На турнірі азіатська команда зіграє в групі G з Бельгією, Новою Зеландією та Єгиптом. Арда Туран відмовився від українця, який буде змушений залишити Шахтар. Півзахисник донецького Шахтаря та збірної України Ю-21 Антон Глущенко повноцінно залишить клуб під час літнього трансферного вікна. Про це повідомив журналіст Дмитро В'янков. Головний тренер гірників Арда Туран не розраховує на 22-річного футболіста, який не отримає шанс проявити себе на тренувальних зборах. Глущенко другу половину минулого сезону провів на правах оренди у складі Кудрівки.
Зараз футболіст вже розпочав пошуки клубу, де зможе продовжити кар'єру. Півзахисник розглядає варіанти як в Україні, так і за кордоном. Яремчук отримав важливе повідомлення від грецького Олімпіакоса. Майбутнє українського нападника Романа Яремчука в Олімпіакосі залишається відкритим. За інформацією грецьких ЗМІ, головний тренер команди Хосе Луїс Менділібар готовий розраховувати на українця в новому сезоні. Водночас для цього Яремчук має погодитися на роль запасного форварда та усвідомлювати, що не буде основним вибором в атаці. Повідомляється, що наставник позитивно оцінює професійні якості 30-річного футболіста та не заперечує проти його повернення після завершення оренди в французькому Ліоні. Чинний контракт українця з Олімпіакосом діє до літа 2028 року. Наразі Ліон пробує оформити підписання українця. Реал ухвалив рішення щодо Луніна після приходу Моуріньо. Мадридський Реал ухвалив несподіване кадрове рішення щодо українського воротаря Андрія Луніна. За інформацією іспанських ЗМІ, голкіпер збірної України потрапив до списку футболістів, яких клуб готовий відпустити у разі надходження відповідних пропозицій. Таке рішення нібито було ухвалене після кадрових змін у тренерському штабі та приходу Жозе Моуріньо. Разом із Луніним до переліку гравців, доступних для трансферу, увійшли Франко Мастантуоно, Рауль Асенсіо, Фран Гарсія, Гонсало Гарсія і Федеріко Вальверде. Барселона може сенсаційно підписати головну зірку збірної України. Каталонська Жирона може вже цього літа продати футболіста збірної України Віктора Циганкова. Як зазначає то таке, прізвище українського футболіста фігурує в списках чемпіона Іспанії Барселони. Синьо-гранатові можуть здійснити трансфер українця, якщо не вдасться підписати Бернарду Сілву з Манчестер Сіті. Окрім Барселони, за Віктором стоять у черзі низка інших відомих клубів з Ла Ліги. В списку є Бетіс, Вільяреал, Севілья, Валенсія і навіть півфіналіст останнього розіграшу Ліги чемпіонів – мадридський Атлетіко. Якщо Барселона підпише Циганкова, то зрозуміло, що Віктор не буде гравцем старту в Каталонії, адже там є Ламін Ямаль на цій позиції, але Циганкову можуть запропонувати роль дублера Ямаля. Він може грати в другорядних матчах Ла Ліги та виходити на заміну в Лізі чемпіонів. І враховуючи травматичність Віктора, це не найгірший варіант виходити грати по 20-30 хвилин за матч. Але якщо у Циганкова є якісь амбіції, то, звичайно, умовний Бетіс та Вільяреал – це більш підходящі варіанти. Там Циганков може претендувати на основний склад та бути лідером цих команд, які будуть грати в Лізі чемпіонів. В будь-якому випадку кожна команда з Ла Ліги – це кращий варіант, аніж трансфер в Туреччину в Трабзонспор, де Циганков тоді точно поховає свою кар'єру. Друзі, а який клуб ви б порадили вибрати Циганкову? Залишайте ваші пропозиції в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.